З початку року фізособи-спрощенці заплатили податків втричі більше, ніж у 2011-му. Хоча податківці й розраховували отримати податку більше, але не настільки – у півтора разу понад план. А саме майже 3 мільярди гривень, повідомляє прес-служба ДПС. У 2012-му кількість підприємців, що працюють на спрощеній системі оподаткування, зросла на 200 тисяч осіб. Більшість платників єдиного податку обрали для себе другу категорію – з обсягом річного доходу до мільйона гривень. За словами аналітиків, платити податків більше бізнесменів спонукали нові правила – розподіл за групами, збільшення обсягу виручки і звітність раз на рік. Выгодно стало платить налоги. А также в контексте того, что количество упрощенцев увеличилось, все это суммарно сказалось на том, что, скажем так, доходы увеличились. Это положительно также отражается на малом бизнесе. Непосредственно для этого и было сделано вот эти улучшения, а также на общей инвестиционной привлекательности Украины.